Мільйон дерев за 24 години 10 квітня у 100 країнах світу долучилися до екоакції, метою якої є озеленення планети. Висаджували дерева і у Хусті. Міські чиновники, активісти та просто небайдужі взяли участь в масштабному екологічному проєкті. З 1 квітня, згідно розпорядження Хуського міського голови, у нас оголошено місячник санітарної очистки та наведення порядку та благоустрою міста і всіх сіл, які ввійшли у громаду, у нашу хуцьку громаду. Традиційно кожен рік ця акція у нас відбувається. В цьому році це не виняток, також продовжена робота по санітарній очистці, але сьогодні ще співпала у нас до нашої санітарної очистки і Всесвітній день висадки дерев, в якій бере участь порядка 100 країн світу. І сьогодні повинні бути висаджені порядка 1 мільйона дерев. Для висадки дерев обрали кілька локацій, серед яких територія школи, парку, алеї на вулиці. Що стосується нашої громади, то ми сьогодні по 5 локаціям у нашій громаді висаджуємо близько 500 дерев. Багато це чи мало? Думаю, що мало. На слідуючий рік буде більше, але ця акція повинна бути традиційною і щорічною у нашому місті. Тут задіяні школи, садочки, задіяні старости 15 сіл, які ввійшли у громаду міста Хуста, задіяні відповідальні працівники. Координатори проекту розповідають, надзвичайно приємно, що до акції охоче долучилося чимало людей. Це вже не перший раз в Україні садяться дерева. В жовтні 2020 року була проведена всеукраїнська акція озеленення України і було посаджено 1 мільйон 800 тисяч дерев. Тепер акція є всесвітньою, вона називається «Greening Planet», що означає озеленення планети. І сьогодні, 10 квітня, в 100 країнах світу ми маємо висадити 1 мільйон дерев. Ті, хто у цей день взяв участь у екопроєкті, наголошують на тому, що неабияк потрібно усвідомлювати важливість таких заходів. Адже дерева – легені планети. Сьогодні ми працюємо в другій школі, будемо садити дерева, липу, каштани. Там будуть у нас ялинки. Залучилися ми до акції, тому що, думаю, це дуже круто. Це розвиває суспільство, тому що суспільство більше згуртовується. В даний період часу суспільство більше є консервативними. А я думаю, це дуже важливо, тому що нам треба з'єднувати, і нам потрібна більша єдність. У нас є дуже багато закладів, установ освіти, культури, місцевого самоврядування. Тому сьогодні, цього прекрасного сонячного дня, ми всі активно з хустянами взялися за цю добру акцію і висаджуємо ці молоді деревцята з надією, що наше місто в майбутньому буде прекрасним зеленим садом. Метою акції з озеленення є привернення уваги до проблем глобального потепління та відновлення екосистеми планети, а також формування позитивного іміджу населених пунктів.